У Мукачеві станом на сьогодні нараховується 196 захисних споруд для укриття. З них 21 сховище, 47 протирадіаційних укриттів та 128 найпростіших укриттів подвійного значення. Дізнатись місце знаходження найближчого захисного укриття та взагалі його придатність варто заздалегідь. Ви маєте бути насторожі, знайти найближче укриття. Якщо це ваше підприємство, то керівник повинен вам довести до відома, де це знаходиться. Якщо це будинок, голова ОСББ, в цей час, я наскільки знаю, вони активно займаються цим питанням. Хоча б обмосховища і вказані Google на карті, проте насправді не всі вони відповідають всім необхідним умовам. Наприклад, нещодавно ми оглянули одне з бомбосховищ по вулиці Маргітича. Мешканці будинку про нього знають, проте відгукуються не надто позитивно. Там закрито, треба порядок, а воно там не є ніч. Стан будівлі вражає. Неозброєним оком видно, що приміщення не пристосоване для перебування в ньому людей. Тут купа сміття, повна антисанітарія і відсутність комунікацій. Ні, ні лампочки, ніч. Він такою убрав ту голову, колись на воду, але ви, там туалет, ну я вам казав, це все не приспособлено, ну кандидата прибігну, це тумбочку я колись сюди привез. Ну, він вже планував літом все зробити в порядку, будь цим все вуюз, а поки зима, а з тими карантинами. У зв'язку з напруженою ситуацією в Україні, закарпатці теж повинні бути готовими до збройних нападів. Тому зараз активно прибирають та приводять до ладу підвальні приміщення деяких багатоквартирних будинків у місті, де в разі необхідності люди зможуть укритися. Це наші будинки, якщо чесно, вони ще 76-х років, у них досить фундаменти сильні. Тут у нас 60-ка, моноблоки, то ще савдепівські ці бетонні плити, їх дуже важко, ну вони дуже міцні. Значить, дуже велика ймовірність, що це досить надійне є укриття. Ми зараз хочемо привезти ці всі підвали, бо тут площі будинків практично всі одинакові, лише в других будинках мешканці понастроювали собі коморки, а тут іздавна так сталося, все було закидано, і воно, от всі площадя, скільки є, наприклад, 6 тисяч квадратів, то все є підвальне приміщення. Ми зараз почистимо, проведемо світло і будемо мати, ну, дуже багато людей тут зможеться помістити. Роботи вистачає, адже більшість підвальних приміщень у захаращеному стані. Зараз приберемо, розставимо піддони по периметрам, може посередині, може з кимось проконсультуємо, як би то було, бо площія то великі, але ж ми маємо враховувати, що всі мешканці дихають, тепло, наскільки то воно може, має бути безпечним, наскільки воно має бути все враховане. У нас всі будинки приведені, підвали в суперовому вигляді, навіть ще є утеплені потолки, що ще й тепло. Просто цей будинок один із останніх, який форму управління ОСББ вибрав. Бо ми зараз сюди зайшли, а тут таки, оказується, нездорова ситуація така. Мукачівці ініціативу створення власного укриття підтримали. Стан наших підвалів, ну, він катастрофічний. Ми розуміємо, що є там певний список бомбосховищ в нашому місті, та не всі знають, куди бігти. І в умовах паніки тут живе в цьому будинку багато пенсіонерів, так, старших людей, мам з дітками. Десь далеко бігти, ну, я не думаю, що буде велика можливість. Тому дуже важливо, щоб там в підвалах цього будинку були якісь мінімальні умови. Коли було тут велике наводнення, у нас отоди у підвалі вода, а тепер все вичистили. Для нашого дому і для району є. Там, де не є підвалів, є такий дом. Так що навіть не можуть сюди приходити. Угостимо їх чаєм, хлібом, борщом. Подвали почищені, світло проведено. Допомагаємо, чи можемо. Хто грошима, хто роботою, хто як. За ці два дні дуже багато зробили хлопці, молодці. Цілу ніч чергують. Знаєте, який тепер стан у нас воєнний. Не знаємо, хто ходить, хто приїхав. Приїжджають беженці різні. Хто вони? Нічого не знаємо. При наявності спеціальних бомбосховищ люди все одно можуть стикнутись з певними труднощами. Якихось таких, розумієте, конкретних вказівників або там стану тих бомбосховищ ніхто про них не говорить, так? Тому там це така мінімальна схованка для тих людей, які там не встигнуть зорієнтуватися і не встигнуть втекти до офіційно вказаних бомбосховищ.
Проведені роботи забезпечать не тільки санітарний стан приміщення, а й убезпечать в разі чого його жителів. Ми прибираємо ці підвали за рахунок внесків мешканців. Вони не є по статусу бомбосховищ, це лише є підвальні приміщення. Просто є, я так розумію, підвальні приміщення, які справді можуть витримати якісь там, наприклад, нагрузку там додаткову. Ці наші можуть витримати і бути безпечним для мешканців сховищем. Також мешканці будинків пам'ятають і про літніх сусідів, яким особливо потрібна допомога. Дуже велике бажання маю скористатися нагодою і сказати хлопцям, які на передових, що вони не переживали за своїх батьків, за рідних, які живуть у багатоповерхівках, тому що вони там наводять порядок, а ми тут зробимо порядок, безпеку їхнім батькам, рідним, щоб вони не переживали. Ми їх захистимо і створимо їм комфортні і спокійні умови. Ми всі дуже сильно вболіваємо і дякуємо за все, що робиться там для людей цього будинку. Ми з жителями створили такий невеличкий пункт волонтерський, в якому теж активно беремо участь. Якщо ж небезпечна ситуація застала вас зненацька і ви не знаєте, куди бігти, без паніки, дотримуйтесь простих інструкцій. Шукайте найближче укриття. В квартирі це ванна кімната, якщо там нема газових приладів, або подвійна стіна, котра може витримати ударну хвилю. Тримайтеся подалі від вікон. Якщо є можливість, вікна наухрест заклейте клейкою стрічкою, тому що найбільше травм люди отримують якраз від осколків скла, яке летить від вікон. Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, шукайте каналу, насип, піска. Ні в якому разі не пірнайте в воду, не заходьте в незнайомі приміщення, тому що може бути або гідрохвиля водяна, або на вас може завалитися будинок, в принципі, технічний стан, якого ви не знаєте. Зважаючи на різні небезпечні ситуації в країні, місця для укриття повинні бути в належному стані та відповідати всім нормам. Адже це наша безпека. А працювати, вочевидь, у краї ще є над чим.